Потяг «Одеса-Ужгород» привіз маленьких пасажирів, які з нетерпінням очікують на відпочинок до Словаччини. Зустрічають їх організатори поїздки, керівники громадських організацій, яким вдалося втілити мрію в реальність. Розповідають, це діти волонтерів та учасників АТО з прифронтових районів Донбасу. Це діти на сході, які проживають там, де проходять бойові дії. Діти саме волонтерів, які допомагають нашим військовим, допомагають переселенцям. Діти готують до військових медикаменти, носять. Також з ними будуть 5 волонтерів, які одні з перших надають допомогу не тільки нашій бригаді, і остальним, іншим військовим, які знаходяться на сході. Прямують діти на відпочинок в словацьке місто Стара Любовня. Тут вони проведуть 2 тижні, під час яких на малечу чекає цікава та насичена програма. Будемо раді привітати діток у нас в Словаччині. Для діток підготовлена програма, поїздки, екскурсії на замки, також на словацько-польський кордон, на замок, походи в гори, в ліс, на природу. Така загальна програма дозвільна, щоб дітки трошки відпочили. Поїздка стала можливою за підтримки словацьких партнерів.